Чернігівська батьківщина продовжує допомагати з ремонтом під'їздів. Так, черговий відремонтований під'їзд у рамках соціальної програми «Твоя квартира починається з під'їзду» відкрили у будинку на вулиці Героїв Чорнобиля, 4А. Перевірити особисто якість проведених робіт приїхав голова Чернігівської міської парторганізації «Батьківщина» Юрій Власенко. Стінки ці обчищали повністю. Все було зробили дуже добре, дуже добре. Ми дуже довольні, спасіба вам. Ну, дай Бог. Нагадаємо, що соціальна програма Чернігівської батьківщини «Твоя квартира починається з під'їзду» розпочалася у Чернігові навесні минулого року і продовжує систематично діяти і по сьогодні за ініціативи народного депутата Валерія Дубіля та за підтримки благодійного фонду «Європа». Упродовж цього періоду команда Чернігівської батьківщини обстежила 15 тисяч під'їздів та вже отримала близько 1500 заявок від жителів міста з проханням допомогти з ремонтом у їхніх будинках. З них більше 400 вже відремонтовано і майже 30 знаходяться у процесі ремонту. Загалом по Чернігову планується відремонтувати 3 тисячі під'їздів.